Електричної енергії, яку виробляє газоелектрогенераторна установка, вистачить, аби від неї цілодобово живити струмом один мікрорайон міста, пояснює інженер-енергетик газоелектрогенераторної станції Євген Окулик. По всьому полігоні твердих побутових відходів пробурено 70 свердловин. Загальна протяжність газової мережі сягає 50 кілометрів. За словами інженера-енергетика газоелектрогенераторної станції Євгена Окулика, газ метан, який утворюється при розкладі органічних відходів, вибухонебезпечний. Для чого призначена дана установка? Вона призначена для того, щоб проводити дегазацію полігону. В тілі самого полігону знаходиться доволі таки багато в об'ємі газу метану. Він накопичується в тілі полігону і з часом при його значній кількості він виходить на зовні. Таким чином, якраз він приносить дуже велику шкоду довкіллю, людям. Він або горить, або він може взриватися в самому тілі полігону. Відходами від даної газової електростанції є вуглекислий газ і вода. На станції тут цілодобово працює 6 робітників, каже інженер-спеціаліст. По тілу полігону розташовані свердловини. Ці свердловини вони сходяться в газовий колектор. З газового колектора вони магістральною трубою транспортують газ до дегазаційної установки. За словами Євгена Окулика, далі газ потрапляє у водозабірний колодязь, в якому осідає конденсат, який потрапляє зі свердловини. По магістралі газ потрапляє на очисну споруду. Далі попадає в газовий насос і з газового насоса попадає відразу до самої машини, там, де машина сама спалює газ і таким чином прокручує вал генератора і генеруємо електричну енергію. Газоелектрогенераторна установка виділяє близько 500 кВт-годин електричної енергії, що вистачить, щоб заживити півмікрорайона Раково або мікрорайона Гречани. Директор Хмельницького комунального підприємства «Хмельницькпунктранс» Олександр Зімень розповідає, видобуток газу розпочався січня 2018-го. 13% від усіх коштів виробленої станції електроенергії йдуть на потреби полігону твердих побутових відходів. Решта коштів йде власникам станції. Дані кошти використовуються сугубо для потреб полігону. Це купуються запчастини на транспорт, який працює на полігоні, і купуються земельні ділянки, прилеглі до території полігону для подальшої рекультивації самого полігону. Михайло Жила, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.